бажаю так багато. Будь здорова та щаслива, будь весела та красива, будь як квітка весняна, ти така у нас одна. Зі святом весни вітаємо, щастя й успіхів бажаємо, щоб тільки добро у житті велося, нехай збудеться все, що іще не збулося. Бажаю щастя неземного і клаптик неба голубого, а в ньому бажано зорю, свою любов, мрію свою. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні. На, вдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюски багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Вам прекрасні, незрівнянні, наче сонечко весняне, цей букет вітань, що підібраний з любов'ю, щастя, радості, здоров'я, здійснення бажань. Хай не тільки в день жіночий, наче зорі сяють очі, усмішка цвіте, бо у вас душа прекрасна, серце золоте. Міжнародним жіночим днем вітаю всіх. Нехай весна квітне не тільки на вулиці, але й в душі. А краса радує оточуючих. Щастя вам, благополуччя і гармонії. Бажаю, щоб всі ваші дні були незабутніми та сонячними. Щоб у вашому домі завжди було затишно і тепло. Нехай у вашому житті все буде так, як ви самі того бажаєте. Бажаю неба голубого, хліба запашного, джерельної води і ніякої біди. Бажаю, щоб бурі і грози зимою і літом минали ваш дім. Добро і достаток, любов і пова, хай завжди панують у нім. Дорога матусю, сьогодні день, коли мені б хотілося показати тобі, що ти найкраща і найпрекрасніша людина для мене. Спасибі величезне за все, чого ти мене навчила, за все, що показала і подарувала в житті. Вітаю тебе з 8 березнем, дорога моя! Будь такою ж хорошою жінкою, такою ж красивою людиною та такою ж доброю мамою. Зі святом! Люба бабусю, тебе я вітаю! Радості, щастя, здоров'я бажаю! Хай тобі сонечко світить яскраво, квіти буяють і стеляться трави. Бажаю тобі я 100 років прожити, нехай тебе люблять онуки і діти. Хай тебе старість не квапить, минає, і серце твоє хай нещастя не крає. Живи ти ще довго на світі оцім, на радість онукам і дітям своїм.